Студенткам професійного училища сфери послуг Ельвірі та Вікторії по 15 років. Це відео ми знімали прихованою камерою. У відділі горілчаних напоїв одного з продуктових магазинів у центрі Вінниці дівчатам продають слабоалкогольний напій. Одразу, навіть без паспорта, навіть не запитали, просто така сума, і ми дали гроші, і все. Так і можуть тютюнові вироби продати неповнолітнім. Продавчиня Вікторія, побачивши поліцію, поспіхом шукає маску. Є моя маска в тебе. Далі пояснює, чому продала алкоголь неповнолітнім. Якщо особа дуже молодо виглядає, то перевіряю. Ще зараз так в масках всі люди, воно і не дуже видно із-за цього. За таке правопорушення передбачено штраф, каже інспекторка Юлія Присяжнюк. Ми попереджаємо адміністрацію магазину та продавців магазинів, чим караються саме штрафні санкції – це від 510 гривень до 1700 гривень. А це вже інший магазин. Неповнолітні Ілля та Дмитро зайшли, аби купити пиво. Алкоголь хлопцям не продали. А ми не продаємо. Ми кажемо, давайте документи, якщо без документів в мене пізнає. Перевірки торгових точок зініціювала громадська організація «Гідність нації». Її представник Артем Іванішин говорить, такі акції проводять, аби протидіяти продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім. Саме на новорічні та різдвяні свята дуже багато молоді потрапляють за алкогольним отруєнням в лікарні. І ми хочемо попередити продавців про відповідальність за продаж алкогольних та тютюнових виробів. Загалом під час рейду було перевірено 5 магазинів. У 4 інспектори порушень не зафіксували. Наталя Колодій, Вадим Намчак. Новини на Суспільному. Вінниця.